Меджибіська фортеця вперше долучилася до європейської практики проведення ночі музеїв. І дійсно сьогодні, напередодні Всесвітнього дня музею, ми проводимо, відкрили свої ворота не в звичних 9 годин ранку, а відкрили майже напередодні ночі. І наші відвідувачі будуть мати можливість побачити, як же ж виглядає фортеця вночі. Працівники заповідника заздалегідь підготувались до нічного дійства. У програмі майстер-класи з археологічних розкопок для дітей, екскурсії і не тільки. Це ті місця, куди ми зазвичай не пускаємо відвідувачів, але сьогодні до такого свята ми зробили такий сюрприз для наших відвідувачів. Ну і зрозуміло, ті наші екскурсії, які сьогодні розповідають про таємниці Меджибіської фортеці, вони теж зацікавлять наших туристів. Частиною програми були також відвідини екстремальних та утаємничених закутків фортеці. Серед них – підземелля середньовічного замку. Охочих відвідати підземну печеру чимало. Підземні ходи Меджибіського замку унікальні, розповідає Олег Погорілець. Підземелля цікаве тим, що воно нестандартне. Такого будівництва фортифікаційного в Європі немає. Вперше такий бастіон зведений не на рівні землі, а на висоту майже 10 метрів. І ось сьогодні наші відвідувачі можуть побачити від верхніх поверхів до самих нижніх, а знизу їх зберігається ще 3 поверхи. Та дивували відвідувачів не лише підземеллям 14 століття, а й власне нічними екскурсіями у музеях фортеці. Переглядом документальних стрічок про Меджибіж просто неба. Місто – межі Бога. Річку Піленіку колись називали Богом, а його притоку – Божко. Також учасники «Ночі музеїв» взяли участь у флешмобі «Night of Museums». А на завершення на відвідувачів чекало вогняне шоу. Дарина Денисенко для «Подільської панорами».